Отже, 10 на годиннику, і ви дивитеся інформаційний випуск СТН. У ці хвилини Україна повертає полонених, яких утримували бойовики на Донбасі. Про це повідомила омбудсмен Людмила Денісова. Всього додому мають забрати 19 громадян. Напередодні родичі 9 полонених українців, яких утримують бойовики на Донбасі, були на сполох. Вони записали звернення до президента Володимира Зеленського. Так звана ДНР не погоджується віддавати Україні усіх перелічених осіб. Свого сина Баранова Станіслава я шукала серед живих і мертвих. Дівом дізналася, що вину полонив. Мой муж Матюшенко Валерій Ніколаєвич в плену з 15 июля 2017 року, тому що любить свою страну. А я дуже люблю свого мужа і мечтаю о зустрічі з ним. Ще один антирекорд – плюс 397 випадків захворювання на коронавірус за добу. Станом на ранок в Україні вже 4161 хворий на COVID-19. Наразі кількість українців, які одужали, переважає над кількістю померлих. Подолали недугу 186 людей, летальних випадків – 116. У Києві виявлено 644 заражених. У священника у Чернівецькій області виявили коронавірус, однак той планує провести службу в храмі. Про це розповів голова місцевої облдержадміністрації Сергій Осачук. Загалом 15 квітня ковід виявили у 4 місцевих панотців. Дивує те, що один з них всіляко намагається відкинути і не прийняти цю інформацію, стверджуючи, що результати лабораторного дослідження неправдиві. Він не згоден з цим і збирається завтра піти до храму і проводити богослужіння. А через карантин тисячі українців залишились без роботи. Постраждав і малий, і середній бізнес, і великі підприємства, бо не мають змоги утримувати всіх співробітників. Чи зросла кількість безробітних у столиці та на яку допомогу від держави вони можуть розраховувати, Вікторія Кісельова розкаже. Понад 4,5 тисячі киян зосталися без роботи, і це лише за один карантинний місяць. Якщо взяти для порівняння базу минулого року 19 січень та середина квітня, то кількість безробітних, які звернулися за допомогою і за статусом до Київського міського центру зайнятості, зросла на 45%. Порівнюючи період із 1 січня до 12 березня 2019 і 2020 років, видно, що кількість безробітних, які звернулися до центру зайнятості, зросла лише на 8%. А ось під час карантинного місяця ця цифра більш як подвоїлася. В установі кажуть, з усіх нових зареєстрованих лише 43% втратили роботу саме у період обмежень. Загалом у Києві 13,5 тисяч людей потребують праці на 60% більше, ніж торік. Ось тільки кількість вакансій зменшилася, тобто на одне місце претендує в середньому двоє спеціалістів. За професійними групами найбільше претендентів на одну вакансію, наявно у нас, в нашій базі даних вакансій, це законодавці, керівники, менеджери, 18 осіб. Безробітних на одну наявну вакансію. Однак ця цифра, яку озвучують у центрі зайнятості, це офіційні дані. Але багато хто пішов у відпустку за власний кошт. Відтак стабільного доходу немає, але й на облік стати не може. Юлія вже 5-й рік працює в компанії, що влаштовує людей на роботу за кордоном. Такий бізнес постраждав чи не найбільше, адже відколи країни закрили державні рубежі, процес зупинився. Нам пообіцяло керівництво, що в майбутніх зарплатах, у цей період, що ми сиділи без роботи, він буде нам компенсовуватися. Але зараз поки що, так як ситуація незрозуміла, нестабільна, ми поки що розраховуємо тільки самі на себе. Дівчина до такої ситуації ринку праці ставиться лояльно, нині живе на заощадження. Отримала повернення квитків в авіакомпанії, тому що я теж якби бронювала через лоукости наперед, повідміняла відпустки на літо, тому що за кордоном я не думаю, що щось буде теж повернення коштів було. І живу на заощадження. Скористалася тією опцією, що можна зараз не платити за комунальне, тобто платіж відтерміновується без нарахування якихось додаткових відсотків і штрафів. Ну і більше все-таки користуюся кредиткою, готівку залишаю. Для тих, хто офіційно безробітний, на період карантину мінімальний розмір соцвиплат збільшать із 650 до 1000 гривень. Відповідне рішення має зареєструвати Мін'юст. Ті, які отримували в березні місяці виплати по 650, після 12 березня ця сума буде їм перерахована, збільшена на 350 гривень і до на
до виключення. І так буде продовжуватися весь період карантину і ще 30 календарних днів після його завершення. По допомогу під час обмежувальних заходів звертається і до єдиного координаційного центру, що створений на базі департаменту соцполітики. Більшість – це люди літнього віку, та є серед них і ті, хто втратив роботу та не має за що жити. Їх підтримують продуктовими наборами. Багато людей, які звертаються, вони ніколи в житті не стояли на обліку в соціальних службах, та і не потрібно їм було. Але зараз та склалися обставини, що людина, яка жила від зарплати до зарплати, вона не може навіть прокормити себе там і свою дитину. У нас є багато звернень матерів-одиначок, які теж працювали від зарплати до зарплати. Вікторія Кісельова, Дмитро Кокотов, Володимир Барков, телеканал Київ. Уже другий день на вулиці Шовковичній на лавці сидить бабуся з деменцією. У неї проблеми з ногами, тож рушити з місця вона не може. Як повідомив нашій редакції новин директор департаменту соцполітики КМДА Руслан Світлий, фахівці постійно пропонують допомогу жінці та контролюють її стан. Вчора викликали швидку та поліцію. Утім, старенька відмовляється говорити, чому вона там сидить і хто її туди привіз. Але особу жінки міським службам вдалося встановити. Наразі фахівці вирушили за адресою її проживання, аби дізнатись більше про ситуацію. Стежимо за цією історією і ми, наші журналісти, вже вирушили на місце події. Україна – перша держава у світі, де можна користуватися цифровими паспортами без паперових або пластикових аналогів. Йдеться про ID-картки та закордонну біометрику. Юридичну силу цим документам у державному додатку «Дія» надав Кабінет міністрів. Використовувати їх замість оригіналів можна всюди у межах країни. Щоправда, поки цифрові версії доступні тільки для бета-тестерів. Надати доступ широкому загалу розробники обіцяють вже найближчим часом. І тим часом кількість загиблих від COVID-19 у світі наближається до 137 тисяч. Лише у США вчора від недуги померли 2,5 тисячі жителів. Це найвищий добовий показник у світі. Водночас президент Трамп заявив, країна пройшла пік епідемії. Він зазначив, у кількох штатах ситуація вийшла на плато. А в штатах Нью-Йорк і Каліфорнія рівень захворюваності йде на спад. Вже сьогодні адміністрація держави планує оприлюднити рекомендації про скасування санітарних обмежень, сказав Дональд Трамп. Боротьба триває, але дані свідчать про те, що на загальнонаціональному рівні ми пройшли пік по нових випадках. Сподіваюся, це продовжиться, і ми будемо далі домагатися великого успіху. Це дозволяє нам завершити рекомендації для штатів, щоб знову відкрити країну. І Німеччина послаблює карантин. Непродовольчим магазинам дозволили відновити роботу за умови, якщо їх площа не більше за 800 метрів квадратних, а працівники будуть дотримуватися противірусних рекомендацій. Школи в країні почнуть відкривати з 4 травня. Спершу поновлять заняття у випускних класах, потім для решти учнів. Втім, масові заходи будуть заборонені до кінця літа. Таку концепцію представила канцлерка Ангела Меркель. Вона додала, влада продовжує відстежувати ситуацію, тож в залежності від обставин стратегія може змінитися. Нагадаю, кількість заражених коронавірусом у Німеччині досягла майже 135 тисяч. Від початку епідемії там померли 3804 людини. Натомість одужали понад 72,5 тисячі. Майже 700 заражених коронавірусом виявили на єдиному французькому авіаносці «Шарль де Голь». Про це повідомляє Міністерство оборони Франції. На кораблі майже 1800 моряків. Результати третини тестів ще не отримали, тож кількість випадків ураження, ймовірно, зросте. «Шарль де Голь» покинув свій порт у місті Тулон ще 21 січня. Брав участь у військовій операції в Сирії та у навчаннях в Атлантичному океані. Втім, змушений повернутися до Тулону на 2 тижні раніше за призначений термін через спалах ковіду на облавку. Нині команда авіаносця ізольована на своїй базі. Міноборони анонсувало розслідування обставин зараження. І веселощі під час пандемії. Медики не втрачають позитиви та дарують всім антикоронавірусний танець. У Луцькому центрі первинної медичної допомоги вирішили, що гарний настрій – одна зі складових у боротьбі з коронавірусом. Тож записали ролик, на якому танцюють у різних приміщеннях медзакладу. Анонсують навіть повнометражний кліп.
І на цьому у мене все. Побачимося з вами об 11:00, а ваш ранок на карантині далі будуть прикрашати і насичувати. Міла Китаєва та Сергій Одаренко, колеги, вам слово. Так, ми вже повторюємо рухи цього танцю прекрасного, який ти щойно нам показала, і долучаємося до цих медиків. Дякуємо тобі, Олесю, за свіжу інформацію, ну а ми будемо продовжувати.